1 жовтня у Львові паркуватимуться по-новому і, зазвичай, дорожче. Депутати міської ради затвердили нове положення про паркування транспортних засобів на території Львівської громади. Серед основних нововведень – впровадження паркувальних секторів та введення нових видів пільгових абонементів на паркування секторальних та мешканця громади, що здешевить паркування для значно більшої кількості мешканців. В нашій студії заступник начальника управління безпеки та вуличної інфраструктури Львівської міської ради пан Павло Сирватка. Пане Павле, доброго вечора. Вітаємо вас в нашій студії. Але перед тим, як прийти, власне, безпосередньо до схеми паркування, пропоную переглянути, що думають львів'яни про паркування в нашому місті. Мало місць. Зараз. От мене просто не влаштовує те, що високі бордюри, така крива бруківка, і деколи, коли от припарковуєшся, то дуже легко притертись. І дуже багато людей, які ставлять машини не по правилах, важко десь просунутись, легко когось зачепити. Тут більше проблема в людях, а напевно не в системі. Легше стати десь не по правилах і нікому не заважати отримати штраф 170 гривень, ніж шукати годину часу, де можна припаркуватися, і все одно потім десь плюс-мінус 150 гривень заплатити за паркомісце. Бо їх немає парковок. Дуже мало. Висока ціна і нереально припаркуватися. Просто нереально. Тобто 30 гривень за годину і просто кружляєш і неможливо поставити. Ну десь так. Тобто неможливість припаркуватися. Парковок нема. Ну реально нема. Ну якщо за півгодини десь буде вільне місце, то буде добре. А так, ну стараюсь трошки далі ставати від центру. Якщо мало парковок в центрі міста особливо. Тобто з таким напливом великих людей, які в нас зараз у Львові, ну, мабуть, це трошки проблема. Побудувати парковки, можливо, багаторівневі якісь. Тобто, ну, звичайно, що платні, але багаторівневі, які займають меншу площу, але які вміщають більше машин. От, наприклад, тут на площі, якщо зробити там 3-4 поверха, відповідно, вміститься не 20 машин, а, наприклад, там 60-70. Системи взагалі нема. Паркування всюди заборонено, всюди штрафи. Де я маю паркуватися зараз? Там все, всюди парковка там платна, все в знаках, не можна паркуватися. Всі машини трьома колами їздять туди-сюди з тої парковки, бо нема де запаркуватися. Зараз ми приїхали, тут теж не можна паркуватися. Хлопець бере гроші просто так. Все нормально з паркуванням, тільки треба, щоб більше паркомість було, а так все чітко. Стоянки треба десь робити, так як і в Європі робиться, що підземні, надземні. І багато чого. І все. Я так нормально, ціна нормальна, так що паркування влаштовує. Тільки нема де стати, розумієте? Приїдеш після 9-ї години, вже ні на платне місце, ні на безплатне, вже не можна де стати. Дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Не влаштовує, от бачите, всі парковки зайняли. Торговий центр, символ, не знаю що. Пишуть, що платне, а там взагалі платної стоянки нема. І так повсюду. Все ставили свої фішки, кожна фірма, кожен готель, кожен, не знаю, то і собі зробили парковку. І неможливо навіть ні плати, ні так, ніяк. От приходиться порушати, стояти тут, чекати. Ось такі думки львів'ян, водіїв. Пане Павле, я думаю, що ви чуєте ці такі думки вже не вперше. Основна претензія чи основна скарга чи нарікання – це, власне, на брак, власне, самих парковок. Але спочатку про зони паркування. Новою ухвалою все місто розділено на 4 зони паркування від центру і далі. Наскільки зрозуміло з цього документу, який був оприлюднений. Зрештою, мешканці, глядачі можуть побачити приблизну схему паркування розподілу на зони на екранах. В чому логіка такого розподілу? Насправді ця логіка вже є чинною багато років. Єдина, тобто розподіл на зони, коли перша зона – це навколо центральної пішохідної зони, навколо площі Ринок, власне, де ми з вами зараз знаходимося. Друга зона – це умовно 500 метрів до кілометра від першої, тобто 5 хвилин пішки. І межа третьої зони – це на той момент була визначена умовно по історичному ареалу, по забудові до Другої світової, яка абсолютно відрізняється по плануванню забудови від післявоєнних речей, які, будівель і районів, які набагато більше давали простору для автомобілів. Тобто тут на цій схемі нового є поділ кожної чинної вже зони, не кожної, а
другої, третьої, на сектори, для того, щоб вирішити одну проблему, яка дуже турбує, відповідно, мешканців, в першу чергу, центральної частини, коли у нас були дуже дешеві абонементи для мешканців тих вулиць, на яких є платне паркування, і не було жодних умов запроваджено для мешканців тих вулиць, де немає можливості і немає місця для паркування взагалі. Тобто це частина Валової, яка не має в'їзду на паркінг. Це Сербська, тут недалеко частина. Це Дорошенка, Коперніка, Франка. Тепер мешканці цих вулиць можуть скористатися в цьому випадку паркінгом на Валовій за секторальним абонементом. Саме, ну, залежить від. Відповідно, мешканці іншої частини Валової зможуть скористатися будь-яким відповідно визначеним майданчиком в першій зоні. Тобто, навіть не у своєму секторі. Ну, перша зона невелика, тому її немає сенсу якби додатково ділити. А в інших, так, в межах свого сектору. Тобто, якщо ви живете на вулиці Дорошенка, де через трамвай і рух автомобілів паркування немає, ви можете запаркуватися на сусідніх вулицях, де це паркування є, за пільговою ціною, що важливо. І таких, ви бачите, що в межах цих секторів достатньо велика кількість місць. Тобто, ну, сектори крупні достатньо є, так? Так, ну ви бачите. Так. Це достатньо велика кількість, і ризик того, що ви не знайдете на жодній з цих вулиць вільного місця, дуже малий. Як визначалися тарифи на паркування? Чому саме такі суми і чому вони всі прив'язані до мінімальної заробітної плати? Тарифи на паркування початково деякі не мінялися вже 17-го скоро 10 років, так. 17-го. Відповідно, ну, за той час всі витрати зросли, і в першу чергу зросла ставка паркувального збору. Це місцевий податок, який поповнює бюджет Львівської громади, і він прив'язаний у відсотку до мінімальної зарплати. Цей податок платять оператори паркування за кожне паркомісце. Відповідно, вийшла ситуація, коли податок виріс з пропорції до мінімальної зарплати 3 тисячі до 8 тисяч відсоток, а плата, яку за годину може заробити оператор у випадку, якщо місце зайнято, водій оплатив і так далі, то вона не змінилась. Відповідно, те, що ви даєте можливості зараз операторам заробляти більше. Оцей люфт розширили, я так розумію. Так. Те, що люди говорять, що немає місць. І оскільки ми не можемо витрачати міські гроші на будівництво нових паркінгів, тим більше зараз в умовах війни, повномасштабного вторгнення і того, що бюджет витрачається великою частиною на потреби сил оборони, будувати паркінги додаткові за міські гроші, ну, це нелогічно. Водночас ми можемо створити умови, за яких приватний бізнес зацікавлений заходити в цю сферу. Таким чином, ну, є паркінг біля ТЦ «Роксолана» в дворі. Це приватна ініціатива, тому що підприємці зрозуміли, що навколо паркування платне і достатньо привабливо для них, напевно, вкласти гроші і надавати ці послуги. Так само є паркінг на початку Городоцької біля перехрестя з Наливайка, він так само приватний. Є ініціативи платних паркінгів в торгових центрах вже за межами центру міста. Місто, тобто, якимось чином впливає на тарифи на приватних паркінгах? Ні. Це ініціатива підприємців? Це ініціатива, якщо це приватний паркінг на землі, яка у них у оренді, праві користування і так далі, місто не може впливати. Це їх ініціатива, але місто як найбільший гравець може формувати ринок, при якому демпінгувати ціни? Навпаки, не демпінгувати, а визначати ціну, до якої плюс-мінус підстроюються інші учасники. Тобто зараз, якщо на міських майданчиках в четвертій зоні тариф 5 гривень,
то і в торговому центрі «Спартак» тариф там 3 гривні, наприклад. Дуже часто і навіть в дописах до в коментарях до повідомлення до дописів про ці зміни було ставили таке запитання, чи не вигідніше платити штраф, якщо я, наприклад, залишаю машину на всю ніч, там на 8 чи на 10 годин, то вигідніше заплатити штраф, аніж оплачувати по тарифу. Ну, по-перше, вночі паркування безплатне на визначених місцях, вулиць, крім закритих майданчиків, які працюють цілодобово, автостоянок, торгових центрів тих же. По-друге, плата за штраф за порушення стоянки, він зупинки стоянки, він визначений в фіксованій цифрі від неоподаткованого мінімуму і, на жаль, багато років не змінювався. Тобто це 340 і 680, і те, що люди казали, 170 гривень, якщо ви сплачуєте зразу. А штраф за несплату платного паркування, він визначений як 10 годин відповідного тарифу. На тому майданчику, на якому ви чи хтось інший порушив. І тільки якщо ви за перших 10 годин не заплатили, це буде 20. Такі норми визначило законодавство України, ми не можемо змінювати, ми працюємо в цих умовах. Пане Павле, я чи не вперше в міському документі визначена квота на паркінг, окрім людей з інвалідністю, також для електромобілів. Як, власне, дотримуватиметься ця квота, скільки місць чи скільки відсотків площі буде відведено на електромобілі? Ну, це дійсно новація, яка впроваджена, тому що минулого року було прийнято закон про електротранспорт. Мова йде не про громадський електротранспорт, а індивідуальний, яким визначено, що на майданчиках для паркування мають бути спеціальні місця для стоянки і в майбутньому для заряджання електромобілів. На виконання цього закону Львівською міською радою прийнята програма електромобільності на наступні роки, яку, ясно, що ми будемо активно реалізовувати вже після перемоги. Зараз до цієї програми проводиться у відповідність існуючі законодавчі, місцеві. Все ж таки, одне місце на паркінг, два місця на паркінг. Визначено не менше 5%. Відповідно, якщо паркінг має, якщо паркінг, вулиця, майданчик має більше 20 місць, то щонайменше одне визначається для електромобілів. Пане Павле, наші глядачі, бачу, дивляться наш ефір і вже ставлять питання в соцмережах. До речі, якщо у вас є запитання до цього гостя чи до наступних гостей, користуйтеся нашими соцмережами Facebook, YouTube або Instagram для того, щоб ставити запитання гостям. Найактуальніші і найцікавіші з них ми будемо озвучити. Так от, власне, одне з таких питань. Для тих, хто працює в центрі, що їм робити і де паркуватися? А чи платити гроші по повному тарифу? А про це теж подумали наші міські народні обранці, і за їхньою ініціативою у нас є окремий абонемент, окрема група абонементів для мешканців Львівської громади в межах вибраного ними сектора. Тобто, якщо ви приїжджаєте з сусідніх населених пунктів Львівської громади і альтернативний спосіб добирання до центру або біля центру міста для вас не є альтернативою, то ви можете так само придбати такий абонемент і користуватись паркуванням в межах секторів, вибраних вами фактично, за нижчою платою. Хотілося поговорити також про глобальну систему реформи паркування в місті Львові, про перехоплювані паркінги, про систему обліку коштів, але очевидно це тема для наших наступних ефірів. Пане Павле, дякую вам за те, що були гостем нашого ефіру. Заступник начальника управління безпеки та вуличної інфраструктури Львівської міської ради Павло Сирватка був гостем цієї частини нашого ефіру і говорили про нововведення у системі паркування у нашій львівській громаді.